Нові операційні стіл та світильник вже найближчим часом будуть використовуватися за призначенням. Рівненський обласний перинатальний центр отримав нове обладнання. Операційний стіл новий абсолютно і нову операційну лампу. Це обладнання нам допоможе більш ефективніше, краще надавати допомогу нашим породіллям під час операцій, під час проведення таких складних маніпуляцій кесарського розтину, під час гінекологічних операцій і цілий ряд. У закладі повністю облаштовані 4 операційні, але обладнання з часом зношується, тому і подали запит на отримання нового. У нас є обладнання, але всьому приходить свій час і воно зношується, воно виходить з ладу, воно не є, звичайно, нове завжди краще, ніж старе. Лампа допомагає краще хірургам під час операції бачити внутрішні органи і більш швидше реагувати на проведення операції, розумієте? А стіл, він допомагає більш комфортніше почувати жінці, яка лежить на цьому столі. Операційний стіл та лампу для перинатального закупила фундація «Дім Рональда Макдональда» в Україні. Це перша співпраця благодійної організації і закладу. Наша фундація під час повномасштабного вторгнення почала програму «Медичне обладнання». За весь час ми передали більше 650 медичних обладнань в більш ніж 100 лікарень. Цього разу ми передаємо обласному перинатальному центру міста Рівне, так як нам надійшов запит на це. Обладнання придбане за кошти благодійників. Загальна вартість столу і лампи – близько 300 тисяч гривень.